Добрий день, чистовані русини! В ефірі передача «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам и русинкам. Судя по последним публикациям в интернете, русини владіють інформацією про свій язик. Офіційна позиція України не допускає такого факта. Чим то обосновано? Якщо казати чисто з точки зору людської чесності, нічим не можеш об'яснити ту позицію, що нині невелика кучка чиновників твердять, що русинів не є, русинського язика не є, хоча формально терплять русинські організації, не дивляться на те, що величественний бум в інтернеті, де русини пишуть стихи, все одно називають русинський язик і русинов якимось чужим проектом чужої держави. Ми би їм відповіли, що многі формати гарвардських проєктів реалізувалися в Україні, і ми не ставимо претензію Гарварду. Но який проєкт міг організувати в Закарпаттю, придумати русинов? Які інститути над тим робили? Ми би хотіли узнати, антирусини, подскажіть нам, де би ми знайшли ті інститути, де розроблявся русинський язик, культура, ідеологія, де це навчили наші діти, наші люди говорити по-русинськи, писати стихи по-русинськи, співати по-русинськи, мати тисячі балад, пісень, співанок, колядок. Уви, це не під силу всім університетам американським, і європейським, і руським в місті взятих. Невозможно ніяким проектом придумати народ, як про це говорять примітивно в Україні. Невозможно придумати язик, яким би нараз владіли сотні тисяч і мільйони людей. Невозможно придумати такий, який би язик став не просто язиком якогось народу, а ще й у нас у Закарпатті русинський язик, язик міжетнічного общення. Русинський язик знають румуни, цигани, знають євреї, словаки, чехи, поляки менше, бо в нас невеличка границя з ними. А значить, це язик не придуманий. Це язик корінного народу, яким обладають усі люди, плюс іще й тисячі наших документів в архівах заполонені русинським язиком. Да і в Австрії, Австро-Венгрії, іменно в період реформ Марії Терезії, імператриці, русинський язик був державним, бо на нього перевели навіть тоді державні документи у її період. І так, русини не просто владіють язиком. Наші діти владіють русинським язиком. Бо ми вже говорили у деяких перших передачах, що подвиг русинської жони-матері, котра без школи якоїсь готує дітей, рождають дітей русинки і награждають, навчають їх русинським таким язиком благодатним, що до 7 років діти русини обладають повнотою і тонкостями граматичними наші діти русинським язиком. І ми завжди говорили, примерно порахували ми десятки случаїв, коли українські журналісти йшли в наші закарпатські школи і брали інтерв'ю у дітей русинов, і приходилося їм узнати, що то є, і переводити для телевізора, для телеглядачів, що тот хлопчик сказав, вповів. Ясно, що річ у другому. Хтось із других весьма низькопробних планів не хоче визнавати, і з того ж духа сталінського нет русинов, нет проблем. Нет, є русини, і не проблема русинов, що русини в Україні не визнані. Не проблема русинов, що Україна до сих пір не допустила русинські школи, или не дала відкрити факультет русинського язика і літератури. Це не проблема русинів, це проблема держави. І за це люба держава несе потім великі, я би казав, мінуси, а деколи і удивительні кари.
які вони кару показують. На сьогоднішній день ми бачимо, що русини в Україні мирний народ. Ми розуміємо, що не так важливо, що ці чиновники, вони ведь не особлюють для нас цілу Україну. Для нас не українські чиновники або очередні власті суть Україна. Для нас Україна – то ми. Ми, народ русини, з українцями, з руськими, з мадярами, з румунами, составляємо то, що іменується народ України. Тот народ, який єдно живе, і русини не менше владіють українською мовою, як представники других регіонів. Але важливо розуміти, нас хочуть убідити, що нас не є. Язика не є, не вдасться вам, шановні антирусини. Ми русини, ми любимо Господа, ми молимося за нашу державу, ми терпимо безобразія чиновників, ми терпимо малі пенсії, зарплати. Ми розуміємо, що підставляємося під удар, бо хто в Україні пробує глядати свої права, дорого платить. Но нам нікуди діватися. Ми в Європі, і наш язик живий, зафіксований у ЮНЕСКО. Європа многократно підказувала, і ООН приймала рішення, треба Україні признати русинську національність. Це означає, що світова общественність знає про русинів і вказує то Україні, ну а окремі чиновники в Україні, уви, приймають рішення, вони то не чують або не слухаються, тим показують, що, на жаль, випадають із світового і європейського движення по правам чоловіка. О, Господи, ми молимося, Бог простив наших людей, які роблять нам вред. Може бути, то несознательно. Деякі, може, сознательно. Но вже за 28 років перебування русини в Україні чітко доказано, русини – державотворчий народ, в'єдно з українцями в цій державі. І вони своє творення не збираються ніде не розбивати, не розділяти. Доказано, доказано. Хто з нами не согласний, спорить з нами. Ну, не угрожайте нам якимись судами, там обзивання про сепаратизм. Ні. Русини достатньо люблять свою державу і моляться за неї, щоб ніколи на такі слова не реагувати. Впрочем, учуємо на днях одну фразу. Каже один чоловік наш: «Отче, треба спасати нашу Україну від тих чиновників. Бо настільки вони не розуміють, що творять, як казав Господь, розпинателям. Боже, прости їм, бо не розуміють, що творять». Може, і розуміють. Но ми, русини, вірні своїй державі і вірні заветам наших русинських будителів. Я русин був, єсть і буду, я родився русином, чесний род свій не забуду, останусь його сином. Де ріки рунині і поточки у горах, в зворах тихих красі полонин, в сонячних долинах, у карпатських селах є народ із іменем Русин. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Колисті слав'янської, родина русинська, з древності красноплека і край. На Русі Карпатської люди з добрим серцем, Боже, нам, русинам, помагай. На
карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. Карпатські русини, господарі краю, от дідов і прадідов своїх, от лаборця часу у дому русинським, віра, честь, любов була до всіх. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай. На карпатських склонах, де живуть русини, є материнський наш край. Нова Україно, древніх Карпат сина, як друга і брата приймай, як друга і брата.